То, що заарештували нашого побратима Бреста, це не випадково. Його, мабуть, вичислили і вирішили заарештувати. І повалившись на сніг, він використав зброю для захисту, бо це незрозуміло, для чого людину валять. І потім чоловік 5-6 його товче при цьому. Після цих подій суддя не знайшла чомусь його заарештувати в СІЗО і випустили на поруки до наших депутатів. Авакова це обурило, і він пообіцяв з усіх судів зняти охорону і не охороняти. Це якісь нечоловічі і недорослі капризи. Ну, сором вести себе так. Так що я впевнений, Бреста виправдають. Олександр, ти повинен знати, що тебе не залишить. Ми разом з тобою, і ми тут стоїмо до перемоги. Ваші, дякуємо з вами.